10 годин без вікон в оселі просиділи мешканці будинку на вулиці Островського. Опівдні працівники однієї з фірм, котрі займаються виготовленням металопластикових вікон, вийняли однокамерні склопакети і до вечора обіцяли привезти двокамерні. Така заміна відбувається на гарантійних умовах, адже у березні 2008 року родина замовила у фірми 8 сучасних вікон. Грошей для батьків-пенсіонерів не шкодувала, розповідає донька господарів Емілія Байдик. Я заказувала самі дорогі, я прийшла на їхню фірму, проконсультувалася, вони мені сказали, це австрійські вікна, самі дорогі уплотнітель і буде все дуже добре. Я їм висчитала гроші, положила як людям. Зими в нас не холодні, тож у фірмі, говорить жінка, запевнили, що для комфорту вистачить однокамерних склопакетів. Вікна в оселі замінили, уклали договір, дали гарантію на 10 років. Тільки от раділи новим вікнам пенсіонери лише рік. У помешканні стала з'являтися пліснява. Як прийшли, поставили ці пластикові вікна, то я ще перший раз не в курсі діла з цими вікнами. Кажу до жінки, кажу, щось пливе по вікнах, що це, де ця вода береться? Вона бере полотенце, каже, може, це я знаю. Бере полотенце, витирає, пішла по всіх вікнах, хатах. Пливе кругом, і так воно пливе, а дочки не було вдома, куди я буду йти? Як вона вже приїхала і пливе, каже, мамо, що робить? Сирость, не можна зайти, беремо, відкриваємо вікна, щоб ця сирость виходила. Про неполадки Емілія Байдик повідомила стіл замовлень фірми, який знаходиться у Бердичеві, і на житомирський офіс вийшла. Каже, приходив заступник директора, вікна оглянув і плечима знизав. Мовляв, не знаю, чим допомогти. Я їм занесла заяву, їм, вони отримали цю заяву на руки. І сказали, що вибачте, ну вже починаються праздники. Після праздників ми вам уладимо цю проблему. Та після свят до помешкання Байдиків ніхто не прийшов. Серія дзвінків на фірму результату не давала. І дурять сьогодні-завтра. Коли працівники підприємства зібралися їхати, запитали, яким чином господарі хочуть міняти вікна. Зараз усі 8 чи окремими кімнатами. Мешканці будинку вирішили віддати усі склопакети, щоб машина з житомирського офісу до них кілька разів не їздила. О 12-й годині дня скло з вікон вийняли і забрали. Двокамерні склопакети обіцяли привезти до кінця робочого дня. Однак о 5 годин з фірми зателефонували і повідомили, що матеріалу є лише на 3 склопакети, каже Емілія Байдик. Привезуть їх і решту старих. Насувалася ніч, а вікон у помешканні не було. Подивіться, ні єдиного вікна в хаті немає. І батькам зараз серед ночі куди йти? Із дитиною, інвалідом першої групи на руках, га? Свою дружину та сина, інваліда першої групи, Володимир Сергійович відправив до сусідів. Сам лишився сторожувати оселю, аби з неї ніхто нічого не вкрав. На холоді гріюся, у діти ось до. Он загрів собі їсти. Та куди подів, та скузити, я кидаю їсти, та й давай закривати вікна ондо. Закрив одіялом одне вікно, там у ванні друге, бо не можна скузити. А тут вже підпираю двері. Щоб вітер не тарабанив, бо двері сюди, туди, сюди, сюди. Та що робити? Температура на дворі сягала 6 градусів морозу, а всередині домівки вона зупинилась на позначці 0. Після 10-ї вечора люди заходилися телефонувати на фірму за цілодобовими номерами. Наступна спроба була більш вдалою, і слухавку підняли. Я по поводу окон Островського 24. Да, вони вже в Бердичеві везуть до вас стіклопакети, через минут 10 будуть. За 10 хвилин скло привезли. Чому із 16 склопакетів замінили тільки 3? І чому змусили чекати більше, ніж домовлялися? Люди намагалися з'ясувати у працівників фірми. Я не знаю, що вам сказати, чесно. Робили, як вийшло, так зробили. Домовлялися, що 8 вікон, якби приїдете забирати, всі їх зробите. Чому якби тільки 3 і чому зразу не попередили? Ну це ж не від мене залежить. Моє діло зняти, поставити. Все, що я роблю. Склопакети встановили на їхні місця. Тепер 3 дні знадобиться, щоб нагріти оселю, говорять мешканці. На фірмі запевняють, їхня продукція якісна, а попливли вікна через те, що люди не провітрювали помешкання. Вологість повітря там перевищувала норму. Переконати їх у цьому, так само, як зробити у квартирі витяжку, не вдалося, розповідає директор фірми Віктор Васьковський. Тому, зрештою, вирішили замінити склопакети. Монтажники розказували наші працівники, що вони приїхали зняти 3 пакети. Ми спочатку вирішили, що не знімати всі, знімати частинами.
От, вони поїхали знімати. Потім вони розказують, я ще з ними не зустрічався після того, вони розказують, що ми приїхали і власниця квартири настояла, ну, такий настрій в неї був, що знімайте всі і міняйте мені всі зразу. Ми не збиралися всі зразу міняти. Зараз власник це каже, ми сьогодні поїхали, що я не говорила, це ініціатива ваших людей, ваших монтажників. Не буду запевняти, можливо, і наші монтажники так себе повели, але не вияснив. Ми взяли, ми повинні були вчасно через 2-3 години привезти їх поставити. Не вона винувата, це наша вина в тому, що ну, були в нас технічні, їй не цікаво це слухати, були технічні в нас, скажімо, перегради для того, щоб це не зробити. Ну, це вже наше питання. Я сьогодні приїхав до неї, вибачився за те, що не своєчасно привезли пакети. Сказав, що ми переробимо за свій рахунок, поставимо всі двокамерні пакети. Вона в свою чергу пообіцяла, що витяжка буде працювати, що вона поставить приток і витяжка буде працювати. Я впевнений, що після цього там зміниться ситуація в квартирі. Решту склопакетів пообіцяв директор фірми замінять, як тільки потеплішає. І на це, запевнив, має піти не півдоби, а 3-4 години.